Колеги, вітання всім. Будемо починати. Хто не знайомий, мене звати Юрчак Олександр, директор АПАУ. До нас ще приєднуються по ходу нові учасники. Сьогодні у нас вебінар, такий навчальний вебінар, навчально-практичний, як ми назвали, на тему позиціонування. І оскільки у нас багато останнім часом, останні місяці розмов про інтеграцію в ЄС, то ми вибрали як предмет все-таки в експорті це ринки ЄС. І, ну, власне, це така перша, можна сказати, освітньо-навчальна тема, яка стосується уже розвитку чи як більш детальних розробок нашої експортної стратегії. Хто з наших учасників чи членів АПАУ був, пам'ятає, на минулому вебінарі, ви пам'ятаєте, що ми якраз тоді обговорювали головні положення нашої експортної стратегії. Зараз ми вже в контексті цього дискурсу чи розвитку проговоримо якісь такі початкові тези, пропозиції, ідеї, да, яким чином позиціонуватись, да, тому що ви знаєте, що будь-якій стратегії, якщо ми починаємо говорити про експортні стратегії, там, чи компанії, чи країн, чи галузей, то позиціонування – це йде одним з перших елементів в стратегічному плануванні. Ну, програма у нас орієнтовно, так, до нас ще приєднується, але будемо починати, тому що регламент є регламент. Ми десь орієнтовно будемо сьогодні до 5:30. У нас програма наступна. Я почну з таких, скоріше, огляду і методичних якихось напрацювань, які в нас є. І в АПАУ, в стратегії, в індустрії 4.0, в консалтингу бізнесу, який нас супроводжує в АПАУ. Так. Руслан Вербовий зупиниться на темі диджитал-маркетингу, зокрема на експортно-орієнтованих сайтах. Як вони сьогодні виглядають, як їх створювати. І потім у нас буде обмін досвідом. Буде у нас Роман Кравченко з наших 482 Solution і Віталій Гаєвський, Янік Форастіє з RVA, Railway Automation. Тематика стосується все-таки промислових хай-тек. У нас є частина учасників, які, ну, з інших галузей чи з інших секторів, тому вони, можливо, якісь речі чи термінології будуть для вас незвичними, тому, як кажуть, do not hesitate, да, там задавайте питання, чи уточнюючи те, що вам буде незрозуміло, чи якісь будуть у вас, можливо, додаткові запитання, пишіть в чаті. Краще пишіть в чаті, і я прошу всіх спікерів по закінченні робити, все-таки закінчувані трошки раніше від свого регламенту, з тим, щоб ми могли якісь, можливо, питання відповісти ще усно додатково. Ну, тоді поїхали. Що стосується, ну, якихось таких загальних визначень, ми завжди починаємо з термінології, з дефініцій, то ми говоримо, що це таке, да? Що це таке позиціонування. Це певний стратегічний процес, як ми створюємо бажаний образ або картинку у головах нашої цільової аудиторії про наш бренд. Да? Тобто це образ, це картинка, але яка досягається певними методами. Якщо ми дивимось на такі відомі світові бренди, то, звісно, картинка зліва, Тесла чи справа Монобанк, вона викликає в нас якісь відразу певні асоціації. Да? Не просто, що це модний бренд, а цей бренд з чимось асоціюється. Ну, наприклад, Монобанк. Так? Всі знають, що це один з таких інноваторів фінтеху, банківської системи України. І ну, очевидно, якісь у вас виникають з цим відразу асоціації. Та? До речі, буде цікаво, якщо ви будете писати, коментувати, да, які це асоціації і що саме. Так само з Теслою. Цікаво теж потім спостерігати і розуміти, яким чином переходити з локальних ринків, з домашніх на глобальні. Ну, зокрема, в нас ми довгий час спостерігаємо. Я один час був партнером компанії TerraSoft, консультантом. І, звісно, це було цікаво спостерігати, як вони виходили на міжнародні ринки, як вони робили один раз ребрендинг, зараз вони роблять наступний раз ребрендинг. Тобто зараз, ви знаєте, вони вже позиціонуються під брендом Creatio. Хоча це колишні, бачите, так і пишуть, formerly BPM Online. І, ну, тобто це є певні причини, певні процеси, але безумовно ми віримо в TerraSoft, що це буде знову успішна компанія, оскільки BPM Online вже був у світових рейтингах, тобто вони вже вийшли на глобальні ринки, відпозиціонувалися, і про це ми далі будемо також говорити.
Але, звісно, у нас наш контекст не про глобальні там B2C бренди. Все-таки ми на більшість наших учасників вони є компаніями, які працюють в певних сегментах, певних нішах в інженірингу. Тому, звісно, те, про що ми сьогодні говоримо, все-таки про як позиціонувати в своїх сегментах, які все-таки набагато більш вущі. А в АПАО ми створили таку групу передових компаній «Новаторів 4.0», які мають тверді амбіції інтернаціоналізації експорту, деякі з них вже досить успішні в експорті. І, відповідно, ми зараз саме говоримо про них, про компанії, які ну, вони не претендують на глобальні, там, я маю на увазі, B2C, споживацькі ринки. Вони займають якісь певні позиції в своїх сегментах. Але тим не менше, коли ми виходимо на міжнародні ринки, питання залишається те саме. Як ми позиціонуємося? Чи є в нас цей яскравий, впізнаваний образ? І, звісно, якщо копати глибше, то ми говоримо про якісь речі чи завдання, які вирішують позиціонування. Наприклад, чи ми робимо те, що називається адстройка, да, російською більш розповсюджено, від конкурентів. Чи в нашої потенційної аудиторії виникає відразу якась впізнаваність на рівні асоціації? Які особливі характеристики має той чи інший бренд. І це насправді є ключові питання, щоб ми відповіли для себе, чи є позиціонування в наших компаній вдалим, ефективним, чи вони працюють, чи ні. Ну, якщо, наприклад, я у вас запитаю, з чим у вас асоціюється цей бренд? Давайте я зараз для себе виведу коментарі. Ви можете написати в чаті, от хто у нас знає. От, бачите, дякую, хтось від Денис доповів, та легке получення карточки до білет Тесла, да, правильно, Монобанк, це було про easy to use, да, легке, зручність, легкість, але також з колегою сьогодні зранку дискутували, це також вартість. Монобанк має значно нижчу вартість послуг. От, добре, про техінсервіс, хто у нас знає про техінсервіс, пишіть в чаті, з чим вас асоціюється цей бренд? Це один з наших провідних учасників АПАУ і українського інженірингу, так? Тобто, але з чим це асоціюється? Інженірне слово досить таке широке, да? Це дуже, можна що завгодно вчити в інженірних. Да. Окей, давайте я не буду вас сильно... Да, є, Руслан відповів, це заводи під ключ, правильно, це... Одна з ключових фірм, яка наших учасників, яка будує заводи під ключ. Ну, приготуйтесь далі, у нас буде ще кілька таких вправ, щоб ми розуміли, ще на рівні асоціації, чи ви знаєте, зрештою, наших інноваторів індустрії 4.0, чи ні. Це хто? Цей бренд, це чий лого? Це один з тих, я так підказка, наших брендів, які дуже люблять лайкати, коли там, ну, вони заходять зараз до великих холдингів і роблять у них дуже круті штуки. Да? В наймоднішій сфері індустрії 4.0. Яка наймодніша сфера індустрії 4.0 в світі? Так, це штучний інтелект, підказка. Да? І тоді ви маєте вже знати, про кого мова. Хто робить у нас такі вже в Україні речі з штучним інтелектом? Недавно було повідомлення про МХП. Да, окей, це Агностік, і це стартап, який вийшов Soft Elegance, і робить досить круті речі у нас в саме в області Data Science, машинного навчання, штучного інтелекту, які вже купують великі наші українські холдинги. А Клоббі, так, тут все-таки я надію, що у нас є учасники АПАУ, і маєте знати наших власних учасників, хто приймає участь в АПАУ. З чим асоціюється Клоббі? Окей. S-Engineering. Так, тут я трошки почитаю паузу, тому що в мене далі буде пояснення саме на прикладі S-Engineering. Да, ну у нас, не знаю, хто до нас приєднався, але, бачите, не так просто відповідати на питання, навіть якщо... Ви знаєте, да, ми всі тусуємось там в одних та самих соціальних групах, в мережах, начебто читаємо, а от чомусь образу не виникає. Тобто це є вправа, яка, ну, уявіть собі, що ми принаймні чули цю назву. Ну, а що говорити про наших там зарубіжних якихось партнерів чи учасників, які
ну, це взагалі вперше чують, да? чи вони знайомляться другий, третій раз. Насправді такі назви, по ідеї, ви чули дуже багато разів. Але якщо не виникає на асоціації, це не є дуже хороший, так мовити, знак. Тобто, і це власне є завдання маркетинг, хоча, ну, знову ж таки, в плані S-Engineering це один з кращих прикладів APAO, тому що вони дуже системно і правильно працюють над своїм позиціонуванням. Тобто те, що відображено на їх Facebook-сторінці, та чим вони займаються, тобто це їх сфера, це їх рамки. Від інженірингу до будівництва, саме в області електрообладнання, автоматизації, вони так само роблять все під ключ. І коли ми дивимося уважно, що вони публікують, Інна Караган сьогодні з нами, вона молодець, вони роблять це дуже якісно. Тобто фактично кожен її пост відображає якусь цінність, їхню value proposition, якусь цінність бренду. Власне, яка асоціюється в мене, це, ну, тобто, якщо ви, ну, трошки вже, як кажуть, прокачані в темі, в якихось маркетингових темах, ви зразу впізнаєте, що вони хочуть сказати. Ви відразу ловите ці меседжі. Це не обов'язково означає, що цільова аудиторія це ловить. Але на це розраховано, що все-таки, якщо це багато разів повторювати, то вони це зловлять. Вони зрозуміють, що у вас є краще співвідношення ціна якість. Да? Розуміють, що ви робите комплексні проекти, що це роль EPC-контрактора, що у вас є якісь унікальні технології. І це, власне, те, що ми хочемо досягти маркетингової комунікації, коли ми говоримо про позиціонування. Це дуже непросто робити, особливо, коли ми ходимо за закордонні ринки. Ну, наприклад, сьогодні один ще спікерів буде теж цитувати цей слайд. Це наш перший семінар в Берліні 3 роки тому, коли ми вийшли з таку назва семінару було Made in Ukraine 4.0. Да, 4.0, тобто індустрія 4.0, і ми хотіли сказати, що ми щось робимо в індустрії 4.0. От. Коли всі наші спікери виступили, а один з ключових наших меседжів був Unit City виступало, і ну, от ви знаєте, що value proposition наше, це там у нас в Україні 100 тисяч програмістів. От. Зрештою, німці нам сказали, ну знаєте, нам не треба 100 тисяч програмістів, нам, ну, покажіть, які у вас є інноваційні продукти. От. Тобто це така реакція була, ну, от німецької, найбільшої німецької асоціації її керівника. Хоча були інші колеги, там агенти, які ловлять дійсно талантів, і все-таки кажуть, що їм треба талановиті і кваліфіковані команди розробників. Ну, тобто, але знову ж таки, ми бачимо, що це два полюси. Одні хочуть тільки інноваційні продукти, інші хочуть якихось інноваційні, в тому числі і талановиті команди розробників. Ну, так чи інакше, ми добре розуміємо, про це дуже багато розмов в Україні, що все-таки ми на цій value chain, ми позиціонуємося скоріше зліва. Тобто ми продаємо або сировину, там, метал, або це людський ресурс, ну, мізки. Да? І фактично в світі, ну, багато вже свідчень, нас або не знають, або сприймають просто як сировинну країну. В більшості випадків. Да? Тобто це відповідає ідеології там продам або продамся. От. І це є проблема позиціонування, тому що все, що є багато інших точок, навіть на цій осі, теоретично і практично, можна позиціонуватись зовсім по-іншому. Десь посередині, десь ближче все-таки до готових продуктів, так, інноваційних. Але це і є завдання позиціонування, тобто над цим треба працювати. Друга наша проблема – це в крайнощах. Тобто ми, якщо говорити про технологічні речі, тобто багато навіть наших замовників, чи так, зараз ця хвиля вже трошки пішла на спад, да, але ми добре пам'ятаємо там 15-й, 16-й, 17-й рік, та власне сьогодні є багато розробників, і кажуть, що 2014 – це повний булшіт. Да, це піар, це розвод і так далі, і так далі. От. Ну, є у нас і інші протилежні крайнощі, які кажуть, що це там майже чудо, це революція, революція всіх революцій, і якщо ви підете по цьому шляху, то завтра буде рай на землі. Да? Ну, тобто, зрозуміло, що це я утрірую, але це трошки крайнощі, тому що в чому тут проблема? В тому, що подібні заяви, якщо вони не підкріплені серйозними аргументами, вони не викликають те, що дуже важливо у позиціонуванні. Це credibility, confidence. Да? Тобто, коли ті речі, ті меседжі і та демонстрація експертизи, яка має викликати довіру. Довіра в складних і B2B ринках – це понад усе. Да? Тобто ми говоримо про складні промислові хай-тек, де зділки, угоди оцінюються в десятки, тато, і сотні мільйонів доларів, і де ризики є надзвичайно високими. Як правило, у нас наші гравці грають в такий бізнес.
Проблема три – це конкуренція. Тобто, ви знаєте, наш ланскейп український, якщо говорити про світовий, він також є. Тут десь близько 300 компаній, звісно, це далеко не всі. Але це, як кажуть, вершки. Тобто, тут є компанії світового рівня, тобто, да, тобто тут 14 сегментів, і в який би сегмент ми не заходили, то ми розуміємо, що конкуренція буде дуже жорсткою, від кібербезпеки до датчиків чи якихось платформ. Ну, до речі, тут українських компаній майже немає. Я побачив тільки одне знайоме тут ім'я, це Luxoft. Ну, знову ж таки, ми розуміємо, що це не є зовсім українська компанія, це такий собі міжнародний бренд, який має багато розробників в Україні. Ну, якщо резюмувати, всі інші у нас такі проблемні виклики, то можемо додавати ще. Тобто ми говоримо, ну, я вже сказав, невідома країна, висока конкуренція, комодитизація. Да? Тобто багато навіть високотехнологічних продуктів, вони сьогодні дуже повторюють так, як вони звучать, то це майже то саме. Дуже важко відрізнити від, це пов'язано теж з конкуренцією. Профанація або популізм, це дуже розповсюджено у нас в Україні також. Ну і, звичайно, ми говоримо про самого споживача, який змінюється, який давно був онлайн, але коронавірус тільки прискорив всі процеси і все відбувається все більше і більше в онлайн. Наші, да, наприклад, і наші асоціації, всі івенти у нас відмінені з березня місяця, ми не можемо нічого провести, все відбувається в онлайн. От, а і так у всіх видах бізнесу, тому це свої додаткові вимоги до позиціонування, тому що якісь речі, які ми раніше могли робити з допомогою продавців, да, з допомогою переконань особистих, зараз ми переводимо в онлайн. Отже, як ми їх вирішуємо? Ну, перше, частково ми відповідаємо ці питання в нашій стратегії індустрії 4.0, що стосується позиціонування. Тобто ми говоримо, що Україна – це високотехнологічна постіндустріальна країна, яка інтегрована в глобальні технологічні ланцюжки цінності, продукує в них і унікальні інженерні послуги та продукти високої якості. Тобто послуги унікальні та продукти мається на увазі, що тут малося на увазі перш за все, що, на жаль, вийти на серійне масове виробництво, як Китай чи навіть в Польщі зараз є, ми не можемо. І якщо ми беремо наших інноваторів, натомість ми бачимо, що все-таки вони здатні, і багато прикладів таких і в асоціації, в індустрії 4.0, коли люди роблять унікальні рішення, вони, можливо, вони є там високотиражовані, високомасштабовані, але в чомусь ми є кращими, порівнюючи з конкурентами, з іншими конкурентами. Інтегрована – це, скоріше, бажаний образ. На сьогоднішній день ми слабо інтегровані в глобальні ланцюжки цінності, про що б ми не говорили. Ну, єдиний кластер у нас є Закарпаття, який там зробив таку серйозну спробу інтегрувати виробництво автомобільних компонентів, так, які всі йдуть на Європу. Ну, можливо, текстильна промисловість, але це вже не хай-тек. Але якщо говорити про хай-тек, то, звісно, це IT. IT, яка дуже добре, тому що те, що ми називаємо аутсорсингом, це фактично інтеграція в глобальні ланцюжки, глобальні екосистеми. Ну і, звісно, ми хочемо, щоб набагато краще були інтегровані всі ланцюги наші проєктувальники, наші інженерні компанії, наші розробники, системні інтегратори і так далі. Тобто це те, що відображено в нашій національній стратегії індустрії 4.0, яка хоча й не затверджена на державному рівні, але все ж виконується силами нашої асоціації та наших партнерів. Якщо тепер говорити про якісь маркетингові методики, ну, ті з вас, хто, як кажуть, має якийсь маркетинговий бекграунд, ви знаєте ці класичні методи, починаючи від сегментації, таргетингу, тобто позиціонування фактично завершує процес сегментації, таргетингу, після чого йде вже формулювання пропозиції цінності, так звані УТП, USP, там те, що називається value proposition. Тобто це певний цикл, який обов'язково потрібно проходити в стратегічному плануванні, в процесі стратегічного планування, який по-хорошому кожна компанія там середнього рівня так має щорічно, да, проходить на своїх стратегічних сесіях. Що стосується сегментації, тут важливо все-таки відповідати світовим критеріям, тому що фактично ці всі термінології, які ми використовуємо, наприклад, платформи IIoT, або що таке Digital Twins. Тобто тут не треба винаходити велосипед. Але тут, скоріше, навпаки, треба просто слідувати світовим стандартам, які на сьогоднішній день вже доводяться до міжнародних технічних стандартів. І тут, як кажуть, не треба перебирати міру, тому що те, що вважалося, те, що ми до цього часу вважаємо інноваціями, ну, насправді,
багатьом з цих термінів вже багато років. Тобто, ще раз, це не є вже настільки інноваційні речі, багато з них доведені до рівня, як я сказав, міжнародних технічних стандартів, МЕК, ISO і так далі. Але коли ми на них базуємося, і коли ми говоримо, що ми працюємо в цьому сегменті, чи у нас сьогодні буде 480 Solution, да, вони працюють в сегменті блокчейн. Це, в принципі, відразу нас позиціонує, тому що коли ми знайдемося на такі сегменти, наприклад, в Україні, де дуже мало конкурентів, ну це чудово, тут не треба надто креативити. Тобто, як тільки ви говорите, що ви є постачальник блокчейн для енергетики і промисловості, це відразу вас позиціонує, тому що майже більше немає нікого. Інша справа, коли ми входимо в висококонкурентні сегменти, як там, да, наприклад, те, що стосується обробки даних, і big data, штучний інтелект і так далі. Тобто тут ми бачимо багато більше компаній, і тут позиціонування, звісно, буде грати більш важливу роль. Так чи інакше, ці речі досить сильно структуруються на рівні навіть державному, тому що це українська картинка, це ізраїльська картинка. В чому різниця? Різниця в тому, що Ізраїль, для нього ці сегменти, які ви бачили, вони цільовими. Тобто вони свідомо і цілеспрямовано розвивають продуктові і інші там компетенції інноваційні саме в цих сегментах. Тобто в нас, ми не можемо сказати, який цільовий сегмент. Це просто статистика, певна статистика, і то вона не вся, яка відображає певний розподіл наших інноваторів. А в Ізраїлі це по-іншому. Вони говорять, ми на глобальному світовому ринку будемо позиціонуватись саме тут, чи саме тут, чи саме тут, да? І вони вкладаються інвестиції. В цьому різниця. Ми це не зробили. Отже, вся ця аналітика викладена в наших документах минулого року, який називається був аналітичний огляд Landscape Industry 4.0, і ми там відобразили детально дуже всі ці виклики про глобальне позиціонування, про позиціонування в окремих сегментах. Тобто це певний фронт робіт, який нам треба проходити. Так, я трошки резюмую на цей момент, що у нас зараз є в цих сегментах, і погляну в ваші питання. Поки що питань немає, тоді йдемо далі. Ну, якщо дивитися на якісь приклади позиціонування, наприклад, я перешерстив на днях чимало топ, то що називають топ-10, топ-20, топ-50, там, да, що є в нашій сфері діяльності, індустрії 4.0. Ну, ви знаєте, чесно кажучи, не дуже вражає, тобто, якщо говорити, чи ми там дуже відстаємо від когось чи ні, зовнішньо, да, чисто на рівні меседжів, представлення візуального на сайтах. Ну, чесно кажучи, великої різниці, по крайній мірі, серед стартапів не помітно. Да, тобто, плюс-мінус картинки виглядають однаково, ну, фактично, це є стандарти, які зараз Руслан буде розповідати. Тобто всі роблять досить просто, легка навігація, чисті, там, звісно, мають бути call to action, так звані заклики до дії, якийсь engagement, тобто ви залучаєте споживача і так далі. Що цікаво, в стартапах майже не видно ніяких кейс-стадій, до яких ми закликаємо. Дуже рідко зустрічається. І меседжі досить подібні, щоб ми не взяли, там, наприклад, в області предиктивної діагностики, якщо тут не стоїть бренд, то на рівні формулювань, навіть, чесно кажучи, дуже важко розділити, в чому різниця між цими там фірмами, якимись інноваційними стартапами. Знову ж таки, це не означає, що вони не є успішними, а навпаки, є питання, чому вони є успішними. Наприклад, я зовсім несподівано для себе в топ-5 виявив один білоруський стартап, який ми писали ще 4 роки тому, вібродіагностика, називається VibroBox. І я був здивований двома речами. Перше, це те, що вони попали в цю п'ятірку. Друге, це рівнем їх сайту, який якраз дуже поступається цим світовим стандартам. Тобто він зроблений не по правилам. Тут надзвичайно багато старого тексту. Ну, тобто він абсолютно не сучасний, цей сайт. Тобто, звісно, виникає питання, яким чином вони туди попали. Да. Ну, знову ж таки, відповідь, мабуть, очевидна, і це теж пов'язано з позиціонуванням. Тобто, не треба плутати справжню пропозицію цінності просто з красивою картинкою. Да. Ви знаєте, цей знаменитий ще всім навичок Кові було колись, не бить, а казаться. Да? Тобто казаться, бить, а не казаться. Так і тут. Тобто ми говоримо про те, що справжня пропозиція цінності, незважаючи навіть на поганий сайт, вона має насправді більше значення, чим просто nice look.
Трішки про наших, так, я вже перебираю час, буду йти швидше. Ми дуже багато працюємо над тим, щоб краще відпозиціонувати чи допомагати в позиціонуванні нашим учасникам асоціації. Є багато прикладів з цими компаніями, з іншими. Ну, один з останніх, який і ми дуже акцентуємо на цьому асоціації, ми говоримо не стільки про позиціонування, там намалювати якусь сітку координат, прив'язати їх до цінності споживача і сказати, що ви в цій точці знаходитесь. Цього замало. Ми багато працюємо над ідейним лідерством. А це один з останніх кейс-стадій, які ми робили разом з Indosoft і для Indosoft по їх реалізації на Юріафарм. А я нагадаю вам, що ідейне лідерство – це ніби продовження позиціонування, це більше про демонстрацію експертизи, і воно апелює до вашої унікальної позиції в вашому сегменті, щоб це визначення City Partners, щоб запитати вагоме рішення. Да, тобто ми говоримо не про продукти, а про рішення. Рекомендації по тим питанням, це їх питання, не ваші, да, які найбільше їх турбують, там, ваших існуючих потенційних клієнтів. І в цьому і проявляється, чи ви відповідаєте на ці питання, чи ні. Тут ми виводимо споживача на перший план, і дуже важливо розуміти, що його хвилює, що його турбує найбільше. Ну, як правило, ми на такі речі відповідаємо прямим текстом, да, тому що це скрін з лендінгу. І ми тут і задаємо ці питання, які справді хвилюють багатьох кінцевих розробників. А як дійсно в деталі цієї архітектури, а як вони здійснили швидку інтеграцію різних машин і ліній і так далі. І в цьому кейсі все відображено. Саме тому це викликає довіру, це викликає повагу, це викликає бажання війти в контакт, спілкуватися. Тобто, ще раз, позиціонування в наших складних видах там B2B чи промислового хай-тек – це не про продукти. Це і треба розуміти, що ваші клієнти на ранніх етапах циклу, вони не шукають продукти. Да? Є багато досліджень, які говорять, що вони шукають щось інше, те, що я тут показав, да, навколо продуктів. Трошки прискорююсь. Тобто ми говоримо, що як досягати ефективного позиціонування. Це, звісно, не тільки меседж чи контент. Да? Набагато не менше значення грають комунікації. І треба розуміти, і треба вивчати досвід, яким чином наші компанії виходили на міжнародні ринки. Я вже сьогодні згадував TerraSoft, пізніше це був PPM Online. І, можливо, ви пам'ятаєте, як вони виходили на американський ринок в 2010-2011 році. Вони виходили з допомогою Opinion Leaders, коли вони просто наймали провідних експертів, консультантів в області CRM. Вони платили їм гроші. Вони використовували як ефективний канал позиціонування, тобто ці галузеві експерти писали для них експертні статті. Ну, це, тобто, можна сказати, що це були замовлені статті, але насправді вони дійсно виділяли ті сторони, сильні сторони BPM Online, TerraSoft, які реально вони мали. З часом до цього підключилися світові агентства, це ви бачите від Forrester Research, так само вони використовували Gartner. І одна справа, коли ви самі себе там позиціонуєте, кажете, що ми круті. Інша справа, коли вас позиціонують світові агентства, як Forrester, як Gartner і так далі. І це виглядає зовсім по-іншому. От. Інший шлях – це російський стартап, який зараз номер один в області IIoT і штучного інтелекту в Росії. Не дуже нам, як комільфо, приводити російські приклади, але це цікаво, тому що, на жаль, в Україні таких, я, чесно кажучи, в нашій області не знаю. І от, суть в тому, що вони в інших сегментах є. Так? Коли ви вводите іноземця, досить з іншим світоглядом, з іншим бекграундом, з іншими зв'язками, ви вводите в борд компанії. Наприклад, коли цифра ввела фінського підприємця, і він відомий саме Lost Industry 4.0, Пекка, да, тут не промовиш це слово, той запропонував для них зовсім інші методи просування. Тобто вони пішли відразу використовувати інші канали, так як це приблизно зробив наш TerraSoft. Вони почали апелювати до рейтингів і до участі в Industrial Internet Consortium. Вони почали негайно входити в всі відомі там асоціації і так далі. Вони використали теж свій приклад в дослідженнях Frost & Sullivan і так далі. Тобто це ті речі, які загально прийняті на світових ринках. Те, що я хочу сказати, що не потрібно самим, особливо коли ви маленька компанія, ломитися і пробитися через
дуже висококонкурентні ринки, буде надзвичайно важко. Те, що ми зараз вибудовуємо в АПАУ, це мережу, цілу мережу. Ви знаєте, що ми вже тут маємо контакти і самі налагоджуємо з різними посольствами. Є ресурси Export Promotion Office, так, є локальні партнери. Тобто завдання – вибудувати з них мережу, яка значно полегшить ваше завдання входження на новий ринок. Ну і, звісно, особливу увагу ми зараз наділяємо консультантам АПАУ, які у нас цілий пул формується, і спеціальна програма є, і там є консультанти і по експорту, і інтернаціоналізації, також по фандрейзингу. Тобто у нас є спеціальний механізм, який ми зараз запускаємо такої співпраці, да, де є виділена група компаній, ми називаємо EIF, тобто експорт, інтернаціоналізація, фандрейзинг. З іншого боку є консультанти. І таким чином ми запускаємо цей діалог з допомогою асоціації. Ну, власне, я закінчую. Мої поради наступні. Потрібно тримати руку на пульсі там, змін, як змінюється споживач. Зараз у ці наші такі непрості часи він змінюється швидко, досить швидко. Да? Тобто це ну, можна просто сказати там. Всі ще більше переходять в онлайн. Треба розуміти, що в зв'язку з цим змінюється, як змінюється, в яких там процесах змінюється, на яких етапах, і відповідно реагувати на це все. Оптимізація міксу онлайн-офлайн, якщо говорити про комунікації, да, це така старий вже рецепт, але, на жаль, мало що він реалізується. Так само inbound та unbound, коли ми говоримо про різні етапи циклу продажу. Розвиток онлайн-ресурсів, ну, як мінімум, сучасний сайт це має бути. Руслан зараз про це буде говорити далі. Експертний контент так само для нас це очевидна річ, щоб доказувати ваше там ідейне лідерство. Клієнтський досвід, знову ж таки, ми тут поле дуже, дуже велике, яке треба там на ньому працювати, да? Тому що цьому дуже мало ще поки що у нас уділяється уваги в наших спільнотах. Ну, звісно, автоматизація маркетингу продажі – це так само очевидна на сьогодні річ. Ну, і є багато інших методів сучасних B2B-маркетингу продажу, які варто використовувати в комунікаціях. Ну, і ще раз я скажу, що так чи інакше, коли ви маленька компанія чи середній бізнес, мало ресурсу, дуже важливо себе оточити професіоналами, яких немає в вашій організації. Це можуть бути консультанти, можуть бути партнери з іншої категорії, агенти впливу, лідер думок. Так чи інакше, ми говоримо про створення лояльного до вас професійного середовища і мережі партнерів. Є багато у нас інформації на цих джерелах, я не буду коментувати, ви прочитаєте, презентація буде доступна. Якщо є якісь питання, я відповім, якщо ні, передаю далі наступному спікеру. Не бачу поки що питань, тоді, якщо будуть, пишіть в чат, я в чаті вам відповім, передаю тоді Руслану. Руслан Вибовий, наш провідний веб-розробник, який багато займається створенням теж сайтів і різних діджитал-продуктів. Доброго дня усім. Олександр мене вже представив, і так одразу до теми. Трошки поговоримо з вами сьогодні про експо, що орієнтовані сайти. Які вони мають бути, які зазвичай виникають проблеми при їх створенні, як ці проблеми вирішувати, ну і взагалі, що ми сьогодні маємо з цими сайтами. Маємо відповісти з вами спочатку на перше питання, це які проблеми створення експорт-орієнтованих сайтів взагалі у нас виникають. От коли компанія, власник бізнесу вирішив, що він збирається йти на експорт, хоче створити новий сайт, і які типові проблеми виникають. Перше, мабуть, найголовніше, це те, що сьогодні у нас дуже багато власників бізнесів в Україні ще досі погано інформовані про те, що як робити в діджитал. Існує дуже багато різноманітних міфів, легенд, які гуляють в інтернеті, застарілої інформації з приводу взагалі комунікації в діджитал, з приводу SEO, з приводу SMM, з приводу інших маркетингових тактик. І це є серйозною проблемою. Окрім того, є проблема в тому, що
дуже багато власників бізнесу в Україні погоджуються на створення сайту для галочки. От є у мого конкурента, є у мого партнера, є у мого товариша, то я зроблю собі так само такий сайт англійською мовою, от просто нехай буде, можливо, він мені і згодиться і щось принесе. І третя проблема – це розподіл зон відповідальності між замовником сайту та виконавцем. Створення сайту розраховано на зовнішню економічну діяльність – це процес в кілька етапів, де важливо розуміти, хто за що відповідає. І дуже часто так трапляється, що в замовника такого сайту є своє бачення, яке він відстоює всіма можливими способами, тим паче останнє слово завжди за ним, і не може довіритись тому виконавцем, до якого він звернувся. Для того, щоб вирішити ці проблеми, достатньо дотримуватись 4 кроків. Це точне попадання в цільові аудиторії, намагатися його досягнути. Це конкретні KPI, моментальний зворотній зв'язок розробника з замовником і навпаки, ну і підтвердження експертизи за рахунок контенту. Для того, щоб вирішити ці проблеми, треба дотримуватись кількох правил. І найперше правило – це довіряти своєму підряднику, якщо ви його вибрали із сотні, із тисячі підрядників, яких є сьогодні на ринку, їх неймовірно багато. Треба давати йому, хоча це інколи складно, давати повну волю, давати йому можливість показати свій професіоналізм, довести його, довести свою експертизу в цій діяльності. І тут ситуація дуже подібна до того, як ми приходимо до лікаря, особливо, наприклад, до хірурга. Коли ми звертаємось до розробника сайту, до маркетингової агенції, яка займається розробкою сайтів, то ми починаємо намагатись вплинути на хід цієї роботи, і структурні, і навігаційні елементи, і все, що стосується дизайну, тобто яким чином от своє бачення втілити руками розробника. Але це так само виглядає, якби ми прийшли до хірургу і казали йому, що конкретно робити з нашим тілом, чи з іншого боку виконавцю цього проєкту, а таке дуже часто буває, питати в замовника, а як ви вважаєте, як тут краще робити, як тут подавати контент, як тут подавати унікальну пропозицію цінності і так далі. Воно так само виглядає, якби ви прийшли до хірурга, і хірург вас питав, а як ти вважаєш, а що ж мені робити з твоїм тілом. Тому ситуація трошки абсурдна, і, мабуть, першим правилом, якщо його простою мовою сформувати, то можна сказати, що варто довіряти своєму підряднику, якщо ви вже його вибрали. Друге правило, що в розробці і промоції експорт-орієнтованих сайтів особливо плутають B2C з B2B. До B2B-шних проєктів використовуються методики, технології цифрового маркетингу B2C, які не працюють. B2B не працюють такі технології, як, наприклад, працюють, але не з достатньою ефективністю, такі як SEO, SMM, в тому числі реклама. А якщо і працюють, то вони вимагають, звичайно ж, значно більших інвестицій. Наприклад, якщо в Україні для хорошого забезпечення SEO, для того, щоб отримати результати, достатньо інвестиції від 500 до 1000 доларів на місяць, то, звичайно, що на європейському ринку це будуть кілька десятків тисяч, як мінімум, для того, щоб хоча б якийсь би результат ці інвестиції все давали. Третє правило – це обов'язково перед початком роботи на експорт-орієнтованим сайтом треба сформувати у себе правильні очікування, що ми хочемо цим сайтом досягнути, і очікування в стилі по типу «А давайте зробимо експорт-орієнтований сайт і отримаємо клієнтів з-за кордону», то це неправильне очікування. Тут конкретно потрібно якісь визначати конкретні цілі. І, звичайно, що те, що говорив Олександр, не треба відразу замахуватись, що відразу вас почнуть впізнавати, що відразу у вас з'явиться величезна кількість клієнтів за кордоном і так далі. І чим конкретніша ціль, чим вона локальніша, тим простіше це реалізувати засобами вебсайту. Що стосується взагалі співпраці замовника з виконавцем експорт-орієнтованого сайту, доводиться дуже часто чути зі слів саме
замовника, що я не буду нічого робити своїми руками, я хочу просто керувати, придумувати, а виконавець має це реалізовувати. Я просто хочу, щоб мені зробили хороший сайт, а не витрачати час на спілкування з виконавцем, я не хочу слухати купу технічної інформації, це ваша робота. То це всі ці слова, вони, якщо є у вас такі думки, якщо ви, навіть якщо про це не говорите, але про це думаєте, то я переконаний, що проєкт такого експортоорієнтованого сайту він буде не дуже вдалим. Тому четвертим правилом для створення подібних проєктів є те, що потрібно занурюватись, консультуватися, вивчати діджитал. У нас є дуже багато хороших прикладів власників бізнесу, керівників бізнесу, які постійно занурюються, консультуються, вивчають. Крім того, вони займаються в тому числі і SMM самостійно. І це дуже круто. Яким же має бути експорт-орієнтований сайт української компанії? Тобто окремі просто рекомендації щодо розробки та промоції таких от сайтів. Звичайно, всі ці методики, технології, правила, які застосовуються і до українських сайтів, вони так само ж застосовуються і до експорт-орієнтованого, в тому числі і UX, в тому числі і користувацький досвід, і SEO, і адаптивність, адекватне відображення на різних екранах, все, що стосується веб-анімації, відповідність валідації стандартам, інтерактивність, АБ-тестування і так далі. Я не буду зараз на цьому зосереджувати увагу, тому що насправді це дуже багато всіляких нюансів в розробці сайту, але все ж таки на деяких моментах зупинюсь. Що має бути обов'язково для експорт-орієнтованого сайту? Ну, перше, це, мабуть, найголовніше, якраз про це дуже детально говорив Олександр, це брендинг, якісний брендинг, який відображає меседжі компанії, який чітко демонструє пропозицію компанії для того, щоб в аудиторії відразу виникали асоціації з назвою і з логотипом компанії. Друге, це обов'язково, звичайно ж, традиційно легка навігація, правильно організований контент і, в першу чергу, правильно організований стратегічно з точки зору шляху потенційного клієнта на сайті. Швидкість завантаження, релевантні call to action, використання простої системи управління контентом для того, щоб можна було швидко, оперативно публікувати контент, оновлювати інформацію, адаптуватись до мінливого середовища діджитал. Використання автоматизації маркетингу і використання автоматизації продажів, бути готовим до того, що відвідувачів сайту буде більше, так як аудиторія ширша, і щоб легко можна було задовольнити їхні потреби. І не просто легко, але й швидко. Так само тут обов'язково має бути релевантний, таргетований контент для ваших потенційних клієнтів, потенційних покупців. Цей контент має бути експертним і має виступати в ролі основного аргумента, чому відвідувач має звернути на вас увагу і має захотіти співпрацювати з вами. Все, що стосується SEO, чистоти коду, відповідність мобільним версіям, адаптивний дизайн, ну і використання, звичайно ж, візуальних образів, графіки і дизайну, але в міру. Обов'язково треба звернути в тому, що має бути відповідна англомовна версія. Без помилок, звичайно, бажано використовувати для англомовного сайту, використовувати окремий домен в зоні .com. Так вже склалось у промоції англомовних сайтів, хоча більшість українських сайтів сьогодні мають англійську версію як додаток, яка йде вже після слешу. І треба розуміти, що англомовна версія – це переклад всього сайту, а не лише просто розділу про нас, там послуги, контакти і так далі. Тобто абсолютно весь контент має бути перекладений, в тому числі новини, ну і будь-які інші. І тут треба говорити про те, що взагалі є два варіанти. Перший варіант – це створення просто
перекладу контенту для англомовної аудиторії, і це не буде зовсім експортоорієнтованим сайтом. Це буде просто звичайний ваш традиційний український сайт, який ви повсякденно використовуєте. Просто там буде все ще і англійською мовою. Можливо, хто розуміє тільки на англійській мові, він його прочитає. І зовсім інший підхід – це глобалізація сайту для експорту товарів і послуг. Це не просто переклад контенту, не просто переклад навігації, контактної інформації. Це створення абсолютно нового сайту англомовного, який має свою власну логіку шляху клієнта по ньому, який має свої особливості. Хорошим прикладом такого сайту є сайт IT Enterprise. Тут хоч і особливо не відрізняється англомовна і українська версія, але тим не менш тут абсолютно весь контент перекладений на англійську мову, і він релевантний, ну, з нашої точки зору, релевантний для іноземного споживача. Він є доказовим, він є експертним, то можна подивитися його як, просто як приклад. Обов'язково на експорт-орієнтованому сайті має бути зворотній зв'язок, який буде реалізований через форму зворотнього зв'язку і через автоматизацію маркетингової комунікації, наскільки це можливо, це має бути. Найпростіше, але обов'язково має бути, це форма зворотнього зв'язку. Звичайна форма з полями, в яких ви збираєте інформацію про своїх потенційних клієнтів. І тут ви маєте повірити мені на слово, що якщо у вас є, звичайно, в контактах емейл, на який може звернути споживач, наприклад, то навряд чи і номер телефону, то навряд чи він відразу буде відкривати поштовий клієнт, писати вам листа. Через форму це набагато зручніше і вона має бути. Дуже хороший приклад call to action і можливості зворотнього зв'язку є на сайті Indesoft. Там у них абсолютно під кожним рішенням, під кожним продуктом є свій особливий call to action і форма зворотнього зв'язку. І вони дуже добре в цьому плані працюють. Окрім того, трошки відходимо від питання сайту, але якщо ви плануєте через інтернет виходити на закордонний ринок, то обов'язково мають бути у вас розширені сніпети в пошуковиках і, звичайно, бізнес-профіль в Гуглі. От він виглядає от таким чином. Тобто, коли шукають вашу компанію, то відразу споживач бачить оці розширені сніпети і може піти в той самий розділ, який йому потрібно. І навіть просто, навіть якщо він нікуди не йде, він відразу вже бачить, яка інформація представлена. І великим плюсом є, якщо у вас є аккаунт, бізнес-профіль в Гуглі, коли показує інформацію про компанію, відповідно демонструється і адреса, відгуки і так далі. Єдине, бачите, от в цьому випадку цікаво, що зовсім різна інформація між ту, яка є на сайті, ту, яка показується в бізнес-профілі на Гуглі. Окремим питанням є, звичайно ж, сейл, CRM і SMM. Я бачу, що вже час трошки перебираю, але коротко скажу, що ми переконані в тому, що якщо говорити про сферу B2B, якщо говорити про сферу промислових хай-тек, то що стосується виходу на закордонний ринок, то треба більше увагу приділяти все ж таки не SEO, тому що, ну, SEO, в першу чергу, воно постійно змінюється, і є дуже багато міфів і багато людей, які думають, що от мені достатньо, просто достатньо там поправити теги, щоб H2 йшов після H1, для того, щоб були прописані тайтли і альти до зображень, і достатньо інвестувати невеличку суму в рекламу, і все, до мене прийдуть клієнти, я свою роботу виконав. Насправді, SEO змінюється, і сьогодні вже це не мета-теги, сучасний SEO – це релевантний, якісний контент. SMM так само відрізняється в глобальному питанні, ніж в Україні. В Україні якось так трапилось, що в нас Facebook
суто український феномен, що наш Фейсбук – це неймовірно політизований і бізнесована соціальна мережа. Абсолютно, майже всі бізнеси вже є в Фейсбуці. В стрічці будь-якого споживача він бачить рекламу, приховану рекламу, бачить бізнес або політику, хоча у світі, в тому числі і в Америці, в Європейському Союзі, в Фейсбуці він зазвичай в себе зустрічі бачить котиків, пироги, фотографії з відпочинку і так далі. Загалом у світі дуже, якщо говорити про SMM, обов'язково варто використовувати LinkedIn. Це дає вам багато можливостей. Ну і коротко, які типові помилки експорт-орієнтованого сайту української компанії, які обов'язково варто пофіксити, щось з ними зробити терміново. Ну, перше, це, звичайно ж, мовні помилки. Якщо ми робимо англійську версію, то, звичайно ж, помилок не варто робити. І так само не забувати і про українську мову, навіть якщо у вас ідеально перекладений сайт на англійську мову, то все ж таки подивіться, як же виглядають у вас і українська версія. Зайвою буде надмірна пропозиція, це, наприклад, ті ж виділені спеціальні пункти кольором, вони мигають, вони зі знаками Окленд, зі знаками питаннями, зі знаками долара і так далі. Треба, звичайно, це витримувати. Або недотримання елементарних технічних вимог, там, наприклад, їх може бути багато, але просто, до прикладу, невикористання захищеного протоколу HTTPS може бути так тим, що до вас на сайт навіть ніхто не потрапить, тому що браузери повідомляють про неконфіденційне з'єднання з веб-хостом. Банальність, особливо на головній сторінці у стилі «Вітаємо вас на нашому сайті», ну і так далі. Відверто рекламні тексти, заголовки і взагалі слова з використанням знаками окками, знаками питаннями, знаками долару, які відразу розпізнаються як спамні, відверто рекламні в тому числі. Так само не треба використовувати плюс 100-500 переваг продуктів чи послуг, їх треба використовувати рівно стільки, скільки їх є. Надмірний дизайн, анімація, деталізація. Звичайно, дизайн може бути дуже хорошим, дуже дорогим, але не треба забувати, що ваша компанія, скоріш за все, продає не дизайн. Якби ви були дизайнерською студією, то, можливо, варто було б це і показувати. Зайва анімація, яка зараз неймовірно перезавантажує багато сайтів. Використання якихось дорогих чи нових технологій для сайту. Зараз неймовірно багато фреймворків нових, реактивних, в тому числі зараз це модно, але треба розуміти, що це дорого тільки для вас і для замовника, і дорого вам його обслуговувати. Кінцевий споживач, звичайно, цього не бачить. Ну, якось так, до висновків, що ми можемо зробити для експорт-орієнтованих сайтів. Це перше, довіряти в рішеннях фахівцям в сфері діджитал, менше інвестувати в SEO і технології, більше інвестувати в CRM і контент, розробляти глобальну версію сайту замість англомовної, ну і більше інвестицій в релевантний контент. А якщо говорити про сайти тих інноваторів, які сьогодні є членами ОПАВО і які готові до експортної діяльності, це сайт Infocom, S-Engineering, IT Enterprise, Залічна автоматика, Smart.co, Техінсервіс, ну і так далі, то такий оглядовий аналіз, їх можна сказати про те, що ці сайти, вони реально готові до того, щоб їх представляти іноземним клієнтам. Хоча є, звичайно, маленькі дрібниці в абсолютно в кожному сайті. Їх можна знайти не тільки в цьому переліку, а і взагалі в будь-якому, наприклад, той же сайт Apple чи сайт Microsoft. Вони так само не скрізь валідуються, там не скрізь є альти до зображень і так далі. Ну, наприклад, Infocom LTD сайт хороший, але в деяких місцях він неймовірно довго вантажиться і
не по якимось аналізаторами, не по Google Speed, а це видно неозброєним оком, коли ти як користувач хочеш ознайомитися з цим контентом. Але знову ж таки, в будь-якого сайту є якісь ті чи інші проблеми, але загалом можна сказати, що вони хороші і дуже прадували, якби у всіх членів АПАО були такі от сайти. У мене все. Дякую за увагу. Дякую, Руслан. Чи є, може, якісь питання? Ви можете задавати їх знову ж таки в чаті. Ну, це був такий у нас доповнення, оскільки ми сказали, що діджитал стає більш важливим, і тому ми частину уваги цьому приділили, тому що якщо говорити про позиціонування, то, звісно, перш за все, споживач бачиться в онлайн і оцінює ваше перше враження, складає по сьогодні по діджитал-каналам, якщо ви тільки виходите на ринок. Ну і далі у нас конкретні приклади, наші учасники. Першим де 482 Solution представляє Роман Кравченко. Прошу, Роман. Всіх приветствую, коллеги. Спасибо, Александр, за приглашение. Да. Сейчас я расширю экран. Угу. Презентацию. Так. Так, видна презентация? Пока не вижу, но ждем. Пишет, что... Да, вот сейчас пошло. Сейчас, угу. Есть, да. Вот сейчас, да? Да, есть. Так, все, тогда начинаем. Приветствую всех, коллеги. Меня зовут Роман Кравченко. Я руководитель компании 482 Solutions. И я расскажу сегодня о нашем подходе, как мы пришли к формированию нашей стратегии выхода на внешние рынки. Очень кратко расскажу, какую роль играет Сингапур вообще на глобальном рынке инноваций и как это связано с Европейским Союзом, почему мы выбрали такой, скажем, долгий путь. То есть свою презентацию я разбил на три части. Это та точка, где мы сейчас находимся. Я имею в виду не наша компания конкретно, а в целом все прогрессивное сообщество, те, кто создает новые решения, технологии, вовлечено вот в индустрию 4.0 как концепцию, как стратегию развития экономики. Та точка, в которую мы движемся и придем, и путь, который нам нужно преодолеть. Соответственно, основная часть, ядром презентации будет описание подхода к формированию стратегии, как мы выходим из Украины на глобальные рынки, как небольшая компания. Свою специализацию мы условно... Мы условно определили как идентичность компании и долгое время, двигаясь интуитивно, поняли, что нам нужно четко спозиционироваться. И, в принципе, с первого дня появления компании 2014 года мы занимались поиском нашего фокуса. И в данный момент мы сфокусированы как инжиниринговая компания, которая разрабатывает программное обеспечение, инновационные решения, используя децентрализованные технологии. Мы определили наши ключевые компетенции в рамках индустрии 4.0. И это основные компетенции блокчейн, будущее энергетики и прикладные компетенции. Об этом чуть подробнее, почему были выбраны именно такие компетенции, скажу. Далее. Мы являемся членами АПАО с 2019 года, и, соответственно, после, скажем так, определения вот подхода к стратегии, мы осознали, насколько АПАО является ключевым игроком в глобальном движении индустрии 4.0. И почему для украинских компаний АПАО организация ключевая для сотрудничества. Когда вы отправляетесь в путь, вам нужна карта, вам нужен компас и вам нужен гироскоп. И все эти приборы нужны, чтобы ваша команда на вашем корабле отправилась вот в это долгое путешествие.
Соответственно, в качестве карт и компаса для нас выступают аналитические агентства, организации, которые, по сути, снимают вот, объективные исторические события, которые происходят в индустрии, там, в экономике, в технологических индустриях. Соответственно, публикуют это в виде аналитики. И для компании, по большому счету, это карта, по которой необходимо двигаться, это компас, который позволяет четко определить направление. Потому что, не имея направления, вы, соответственно, не придете в ту точку, да, в которую вы планируете. В этом случае АПАУ также выступает как региональное аналитическое агентство, выступает провайдером вот этих условных карт, да, и компаса, который позволяет спозиционироваться нам как компании. Что является для нас тем инструментом, который обеспечивает нашу устойчивость? Это экономическая теория Рональда Коуза. Очень кратко в процессе презентации об этом поговорим. То есть она определяет, как строятся системы формирования, системы создания ценностей в широком смысле этого слова, какую роль играют транзакционные затраты здесь и, соответственно, какую роль играет блокчейн в этом процессе. С 2018 года мы, ну, кроме того, что до этого, конечно же, мы работали с внешними рынками, но с 2018 года мы поняли, что вот эта удаленная работа, она недостаточно эффективна и, соответственно, предприняли вот такую физическую экспансию рынка в качестве рынка. Не совсем традиционно для IT-компаний мы выбрали Сингапур. Это связано со многими объективными процессами. Сингапур, прежде всего, несмотря на свой небольшой размер, там меньше 6 миллионов жителей и небольшая территория, без всяких ресурсов природных, Сингапур при этом является одним из лидеров стран ASEAN, это там третья по величине экономика, то есть в ASEAN входят 10 стран, и Сингапур в том числе. Кроме того, что там, Сингапур постоянно входит в лидеры по ряду показателей, как там, экономический хаб глобальный не только в Азии, они позиционируют себя, по сути, как глобальный инновационный хаб в целом в мире. Впоследствии вот, двух лет изучения этого рынка пришли к выводу о том, что Сингапур — это не рынок, и нам об этом изначально говорили, но это marketplace. Сингапур — это об инновациях. И, соответственно, Сингапур — это некий marketplace глобальной инновации. То есть сам по себе Сингапур не представляет интереса с точки зрения рынка, потому что рынка как такового нет, но это некий шоурум для компаний, которые присутствуют в Сингапуре и, по сути, занимаются разработкой элементов, инструментов для построения глобальных цепочек ценностей. Сингапур использует так называемый Siri Framework для того, чтобы стимулировать компании двигаться в эпоху индустрии 4.0. Причем здесь Европейский Союз. Сингапур с 2018 года является одним из ключевых торговых партнеров, то есть заключено торговое соглашение по обмену товарами, услугами и улучшение инвестиционного климата. И, соответственно, Сингапур стал открытым для компаний из Европейского Союза, которые присутствуют здесь. И прежде всего, это не только производство каких-то товаров, но также присутствие R&D-центров, исследовательских центров в Сингапуре. Этому способствует вот эта внешняя среда, экосистема и поддержка от государства. Впервые попав там, в Азию, да, вот, презентуя нашу компанию, нам четко дали понять, что нам не нужны ваши программисты,
Покажите, пожалуйста, бенчмарки, то есть сравнительный анализ продуктов, которые вы разрабатываете относительно того, как повлияло внедрение, да, этих решений. И здесь очень ярко, вот я буквально вырезал из презентации членов ОПАУ, когда они присутствовали в Германии, буквально слово в слово, да, что вот внешний рынок нам говорит о том, что нам нужны ваши разработчики, ваши инженеры как таковые, покажите готовые продукты и решения. А почему стратегия условная, да, вот продажи людей, она плохая по определению, не только там с моральной точки зрения, а кроме того, с точки зрения развития общества. То есть эта бизнес-модель, она была актуальна там, в 17 веке в виде работорговли. Мы сейчас перешли из 20 в 21 век, и у нас совершенно другие бизнес-модели, которые подразумевают построение вот, трехуровневых моделей по там, построению машин современных, неких вещей, да, вот, то, что мы называем hardware, в различной форме. Это различный софт, то есть то, что мы называем интернетом вещей, и слой intangible, то есть управление ценностью. Соответственно, если анализировать тот исторический, те исторические реалии, в которых мы находимся, эти исторические реалии носят термин индустрии 4.0. Я выступлю неким адвокатом в пользу этой концепции в плане того, что постараюсь доказать, что это не маркетинговый термин, а он носит исключительно объективный характер. То есть этот термин появился в 2011 году на глобальной площадке Ганновер Мессе, которая после этого стала глобальной площадкой для индустрии 4.0. И, соответственно, как всегда, у движения есть лидер, это Клаус Шваб, он бессменный лидер Всемирного экономического форума, и, соответственно, да, вот его там ключевая работа, она носит такое же название «Индустрия 4.0». Соответственно, в рамках организации ВЭФ формируется современная повестка дня для компаний, для организаций, ставятся задачи, по большому счету, для бизнеса, такие, даже для таких небольших компаний, как мы. И, соответственно, позиционирование в рамках вот этой повестки дня, да, которая есть у ВЭФ, она является важным и определяющим. То есть методом пути пробы и ошибок мы пришли к пониманию, что мы хотим четко осознавать, куда мы движемся. И наши поиски привели нас к аналитике от ВЭФ. То есть буквально попадая на главную страницу ВЭФ, вы сразу в первом разделе «Повестка дня» вы видите раздел «Индустрия 4.0». Соответственно, у ВЭФ есть такая карта, которая определяет проблемные точки, они их называют issues. Это ключевые вопросы, которыми озабочено современное прогрессивное экономическое сообщество. Для себя мы выбрали три компонента. Это инновации, блокчейн, digital identity. До этого мы интуитивно пришли к фокусировке на блокчейн-технологиях, но благодаря этому подходу мы, по сути, вдохнули некий смысл вот в нашу концепцию. Теперь благодаря этому есть определенная карта. То есть у ВЭФ есть 86 проблем, над которыми они предлагают работать современным организациям. Мы для себя определили ключевых 4. Это инновации, блокчейн, будущее энергетики и цифровая айдентика. И 2 дополнительных в виде кибербезопасности и новых экономических систем. Соответственно, у ВЭФ есть так называемые платформы. И здесь они тоже подтверждают и определяют вот, наше позиционирование как то, что есть платформа для общения компаний, которые занимаются инновациями для будущего энергетики и для будущего, и, соответственно, компаний, которые вовлечены в задачи формирования новых систем на основе децентрализованных подходов и управления
активами в цифровой форме. То есть мы определили для себя две ключевых платформы, это блокчейн и цифровые активы. Ну и, соответственно, в приложении к конкретной индустрии. Блокчейн давно уже перерос там, только маркетинговую терминологию, да, это, по сути, технология, которая на данный момент уже устоялась, и подтверждением этому является рабочая группа ISO, которая занимается разработкой стандартов DLT блокчейн. Их на данный момент 8, они касаются различных аспектов применения этой технологии. И, соответственно, для нас это тоже определенная карта движения по реализации нашей стратегии. Соответственно, на стыке вот этих проблем от ВЭФ мы определили для себя под компетенции на стыке блокчейна и будущего энергетики. Мы фокусируемся на двух зонах. Это децентрализованные менеджмент децентрализованных активов и цифровая идентика, идентификация. Будь то это касается людей, машин и в целом систем, применительно к индустрии энергетики. И определили для себя вот эту путеводную звезду, которая нас ведет и определяет нашу внутреннюю структуру в виде цели стать публичной компанией, по крайней мере, приблизиться к нормативам публичной компании до 2025 года. И Сингапур в этом случае также выступает для нас такой платформой. От Гартнера мы взяли модель, которая определяет эволюцию блокчейна как концепции, как технологии. От перехода технологии, которая лежит в основе интернета информации, к технологии интернета ценностей. Все чаще звучит слово «ценность», «цепочки ценностей», и это, опять же, является не маркетинговым термином, но объективным историческим процессом. Основы вот этой эволюции были описаны еще у Адама Смита, и Гегель с Марксом применили, описанное Адамом Смитом, и сформировали модели философии и в обществе, которые определяют вот, карту нашего развития. То есть если наблюдать сквозь призму этой теории развития глобальных систем, мы четко видим, что все идет по вот, этому намеченному плану. И Рональд Коус определил это в виде современной теории транзакционных издержек. Соответственно, понятие ценность, глобальной цепочки создания ценности имеют непосредственное отношение к теории экономики, которая называется институционализм, неоинституционализм. То есть она говорит о том, что человечество проходит три стадии развития по переработке энергии с помощью различных машин, по переработке информации с помощью различных машин и по переработке ценностей и обращения с вот этим понятием value с помощью также машины, которая носит название блокчейн. Соответственно, когда мы говорим о понятии глобальная цепочка ценностей или цепочка ценностей, речь идет о том, что в этой цепочке транзакционные издержки, то есть издержки, которые связаны и обеспечивают процесс производства, распределения и обмена, три экономических стадии, они транзакционные издержки, то есть все процессы по затратам, они стремятся к нулю. То есть плотность всех процессов настолько велика, и права собственности четко определены в этой цепочке, что это позволяет нам обеспечить сверхэффективность таких систем. Этим объясняется объективная эффективность транснациональных компаний, которые представляют собой пример глобальных цепочек ценностей. Это не только теория. Эта теория была применена в Китае, начиная с 90-го года, когда один из учеников Рональда Коуза, по сути, поставил вот эти модели в готовом виде в основу развития экономики Китая.
Соответственно, все, что мы видим в виде там специализации, узкой специализации китайских регионов, кластеризации, построения глобальных цепочек, платформ цифровых в Китае, участие, определенная роль государства в этом процессе, это все определено в рамках вот, институционализма и, соответственно, там Рональд Коус, он это описал в виде понятной теории фреймворк. Да. Да, пожалуйста, еще 5 минут, не больше, да. Да, хорошо. Когда речь идет о глобальных цепочках ценностей, соответственно, есть и так называемые инженеры, да, вот этой цепочки ценностей, которые формируют эту архитектуру. И в качестве там ключевого такого инженера на Украине мы для себя определили организацию ОПАУ, которая понимает, как встроиться как отдельным организациям, компаниям в Украине, так и в целом Украине вот в эту повестку дня. В Сингапуре аналогичная ситуация, ничем не отличается. Очень много организаций, на первый взгляд, с непонятными названиями, с непонятными функциями, но все они занимаются единственной задачей. Это инжинирингом внутренних цепочек ценностей и встраивание в этой цепочке внутренней ценности в глобальной цепочке ценностей. У государства Украины, Сингапура, это получается в разной степени эффективно, но, тем не менее, речь идет именно о процессе построения цепочек создания ценностей. От, условно говоря, добычи первоначального ресурса до создания конкретного конечного продукта. И, соответственно, мы как компания, несмотря на то, что Украина, как Александр упомянул, Украина, к сожалению, не встроена в полной мере в глобальные цепочки ценностей, но мы как компания, также и другие компании украинские, можем помогать Украине встраиваться через построение, через встраивание наших компаний в другие цепочки глобальной ценности, восстанавливать вот эти цепочки, которые Украина по там, объективным, субъективным причинам не может самостоятельно построить. То есть такой процесс, он важен, нужен, и главный вызов для современной компании — это вот мировоззрение каждого члена компании, начиная вот там лидера компании, заканчивать сотрудником, да, любым сотрудником в компании. И это вот то, над чем нужно работать. Как вывод, идентификация компании — это важно, потому что она позволяет определить ту цепочку ценностей, в которой вы можете встроиться. Задача компании не столько работать над внутренними процессами, хотя они тоже важны, но искать прежде всего тот участок глобальной цепочки ценностей, в которой вы можете встроиться благодаря вашим компетенциям. Рынку не нужны вы как люди отдельные, да, как личности, рынку, бизнесу, компаниям, организациям нужны решения, инновации, ваши идеи, которые оформлены в виде понятных стандартизированных продуктов. Ну и обучаться все время, это позволяет оставаться и меняться. Оставаться стабильным и меняться. Пользуясь случаем, 26 августа мы планируем вебинар на тему инноваций в энергетике, на котором будут также участвовать партнеры там, украинские из Сингапура, поэтому, кому интересна эта тема, подключайтесь. Очень интересно. Здорово, Роман. Спасибо большое. Спасибо за хорошие отзывы в нашу сторону. Очень приятно слышать. Ну, ждем вопрос, пока я не вижу в чате. Ну, от меня будет один вопрос касательно формулировки вашего позиционирования. Ну, пока вы подумайте, вот мы заодно проверим, потому что вот сегодня, когда мы фактически делаем презентации, фактически мы и позиционируемся, да, потому что позиционирование — это некий процесс, который идет через месседжи. Вот, поэтому у меня сейчас будет вопрос к вам, а как вы можете сформулировать ваше позиционирование, но тот же вопрос у меня к аудитории, поэтому пока Роман... Да, как вы поняли позиционирование 482 Solution, ну, скажем так, на международных рынках, и, может быть, в Украине, если вы для себя сложили впечатление, пожалуйста, напишите в чате, кто как понял позиционирование компании 482 Solution.
А Роман затем откомментирует, насколько, как они дают свои формулировки. Это очень важный момент, потому что, еще раз, если мы говорим, любая стратегия начинается с вот этих неких визийных, там, да, идеологических или как, стратегических положений о позиционировании, как мы хотим, чтобы нас видела наша аудитория, какой образ, какой имидж мы создаем, какие ассоциации при этом возникают, да. Ну что, вы там не спите, уважаемая аудитория? Что у вас, какие у вас сложились впечатления о... Да, активно сегодня, наверное, конец недели, и как-то все немножко, или жарко, наверное, не знаю. Ну, хотя бы одно предложение, кто напишет. Как вы видите, какое позиционирование вы считаете есть у 482 Solution? Тот же вопрос, который я задавал вначале по отношению к другим нашим брендам. Да, у нас очень такой team spirit сегодня прямо чувствуется. Да. Хорошо. Пока собираются с мыслями наши участники. Роман, все-таки есть у вас официальная формулировка вашего, которая отражает ваше позиционирование? Да, в самом начале я привел эту формулировку. Мы к ней шли не один месяц, да, вот на основе анализа тех условных карт и процессов, которые мы наблюдаем. Мы себя определили как разработчика программного обеспечения и поставщика инновационных решений, основанных на децентрализованных технологиях. Все, ну, то есть в данный момент сформировалась ассоциативная связь между теми задачами, которые мы решаем, и технологией, которая условно называется блокчейн. Я могу сказать, что с точки зрения там, этимологии, да, этого термина, это не отражает полную суть понятия и процессов. Поэтому если говорить об отражении понятия, то мы являемся инжиниринговой компанией по разработке слоя intangible для систем вот этих трехуровневых, трехъярусных Tier 3, где мы находимся на третьем уровне. Отлично. Вы можете показать еще раз этот слайд, чтобы все на него посмотрели? Я просто хочу, чтобы у нас было маленько. Потому что вот эти формулировки, на самом деле, мы их видим в заставках компаний, на самых видных местах сайтов, когда мы первый раз знакомимся, там, в заглавиях брошюр или на первых страницах брошюр и так далее. То есть эти вещи на самом деле важны, потому что они сразу вас позиционируют, да, в первое впечатление создают. И да, вот оно сверху, да, я помню, где это было. Просто я что хотел откомментировать. В моем сознании, да, в моем сознании, что мы действительно уже год, больше года в ассоциации, мы работаем, у меня та же формулировка, тот же образ, но он просто гораздо более, он короче, он industrial leader in blockchain. Да? То есть вы для меня это, ну, по крайней мере, в Украине, потому что я не могу оценивать глазами там зарубежной аудитории, но для меня вот это, ну, как industrial, ну, не промышленный, а в более широком смысле, industrial, индустриальный лидер в блокчейн, да, индустриальный имеется в виду, что вы покрываете как раз и там энергетику, да, можете в промышленности, то есть индустриальный. Оно очень самодостаточное, для меня вполне, ну, как бы, такое, ну, самодостаточное, да, потому что, ну, в Украине есть много компаний, которые занимаются там блокчейном, там, ну, немного, но есть. Но вы единственные, кто реально, ну, не просто демонстрирует там интерес, имеет решение и сфокусирован на области там энергетики, промышленности, там, вот промышленных цепочек, но вы фактически, почему лидер, да, слово лидер очень важное, вы фактически поднимаете этот рынок, да, это уже информация для нашей аудитории, что 482 Solution, они очень много инвестируют в образование рынка, то есть они первые, да, кто серьезно занимается образованием рынка у нас в Украине, в этой области, хотя это очень тяжелый рынок в силу там своей необразованности, но они уже прошли очень большой путь. Поэтому вот это позиционирование, оно там industrial leader, индустриальный лидер в блокчейн, вот оно для меня абсолютно самодостаточное, емкое и, ну, такое действительно лидерское.
Вот хотел комментировать. Хорошо, возьмем во внимание, да. Да. Ну, опять-таки, это как бы фидбэк на эту презентацию, что очень хорошая презентация. Да, и второй комментарий, что спасибо, конечно, для... это очень хорошая презентация и такой пример яркий подхода, да, выработки позиционирования стратегического, когда мы идем не от того, что мы знаем, что мы умеем, что мы там сделали в прошлом, а мы идем от глобальных мировых проблем. И это очень, ну, спасибо большое, потому что у нас таких примеров очень мало, когда компания что-то там анализирует в ВЭФ или Гартнера и отсюда определяет свой путь. Так что спасибо большое за эту презентацию. Спасибо всем коллегам. Спасибо, Роман. И дальше посмотрим еще один пример. Мы немножко выходим из регламента, но я думаю, что этого стоит. У нас сейчас RVA с Виталием Гаевским и Яник Фурастье нам продемонстрируют, как выходит на европейский рынок Geldor Automatica, сегодня называется RVA, Railway Automation, да, и, да, Виталий, пожалуйста, директор RVA. Railway Automatic, да, добрый день, уважаемые коллеги, ну, я не буду слайды показывать, посмотрите на меня на экране, я постараюсь быть краток и расскажу нашу историю, как это все, как говорится, как это, что на это нас подвигло и как это все происходило. 20 лет компания Geldor Automatica, она за эти годы превратилась в группу компаний RVA. 20 лет поставляет на рынки Украины и постсоветского пространства инновационные продукты. Мы с 99 года уже были новаторами в области, ну, в автоматизации транспортной отрасли, именно систем управления железнодорожным транспортом, потому что на заре, когда мы применяли промышленные контроллеры для решения специфических вопросов, уходя от классических схем с электромеханическими реле, тогда никто не верил вообще в существование такого подхода. Никто не понимал. И в Европе это было еще, можно так сказать, лет 10, но широкого применения не было. За 10 лет, с 99 по 2009, прошла определенная как революция в понимании. И вот тогда уже мы начали активно продвигать свои продукты. Работали все эти годы и продолжаем работать в трех направлениях: для дорог, железных дорог общего пользования, для железных дорог необщего пользования, то есть это комбинаты, химические комбинаты, металлургические комбинаты, порты и тому подобное, и метрополитен. И благодаря тому, что мы все эти три сегмента, как говорится, обслуживаем и в трех сегментах общаемся, то у нас появился целый ряд разнообразных технических решений с одной идеологией, на одной платформе. Все развивалось на одной платформе. И к 2014 году мы вышли на то, что нам менять не только, как говорится, ну, во-первых, надо было развиваться, расширять рынки сбыта. Уже было наработано очень много законченных решений и существенно расширился портфель предложений. И, соответственно, надо было искать новые рынки. Ну и все вы помните события 2014 года. В принципе, все так совпало, что мы были готовы портфелем предложений, а рынки надо было в любом случае расширять и менять. И тогда мы начали, уже тогда начали в Украине сначала предлагать кооперацию, потому что, как я сказал, была уже, как говорится, определенная революция в понимании поставленных задач, что автоматизировать нужно не какой-то конкретный элемент или не какую-то конкретную систему, а автоматизация подразумевает всю автоматизацию в комплексе. И здесь уже просто одной компании сложно было выйти и победить или в крупном тендере, или взять большой проект. Здесь необходима уже была помощь каких-то коллег.
Поначалу, в 2014 году, это не воспринимали все всерьез, потому что определенный стереотип мышления все-таки присутствовал, что мы сами знаем, кого нанять и как решить этот вопрос. Но стремительное развитие технологий, а особенно прорыв самого направления и самой идеологии индустрии 4.0, каким-то образом к 2018 году помог нам сформировать первый наш внутренний консорциум, украинский, и в данный момент вот мы завершаем проект, он уже в финальной стадии, думаю, к октябрю, к декабрю мы закончим это для корпорации ДТ. Мы долго шли к, дальше я скажу, что это болезнь не только нашей корпорации, а вообще болезнь у нас, действительно болезнь такая прогрессирующая, что долго шли по пути убеждения для того, чтобы этот проект начать реализовывать, пришлось сделать пилотный проект, демо-версию, пройти целый, наверное, порядка 8-9 месяцев, кучу раундов переговоров, одобрений, конкурс, в конце концов. И вот сейчас, если бы не коронавирус, уже бы это все закончили мы. Но так как допуск до объектов у нас сейчас существенно ограничился, поэтому немножко растянулось во времени. Но это не самое главное. Тем не менее, уже опыт консорциума внутреннего у нас появился. Второй опыт, который мы думаем, что он имеет большие очень перспективы, это открылся в Харькове индустриальный центр индустрии 4.0 на базе Харьковского авиационного института. Нашли себе встретились единомышленники. Это прекрасная площадка для встречи единомышленников, для обмена опытом, для обмена идеями. И также мы рассчитываем, что у нас с ХАИ, как говорится, и с центром индустрии 4.0 в Харькове все только начинается. Значит, таким образом, да, и самое главное, что вот то, чем мы занимались, начиная с 99 года, это все реализации были именно и построены на платформе с открытой архитектурой, то есть использование открытого программного кода, возможность свободной интеграции в любую систему и возможность практически мягкой, безболезненной интеграции любой системы в нашу систему. Подключение за счет как раз-таки вот этого преимущества использования стандартных интерфейсов, стандартных протоколов и открытого программного кода. Наглядного, видного и понятного на языках программирования, которые понятны не программистам, а инженерам, при определенном изучении. И таким образом мы, когда появилась и начала двигаться вперед индустрия 4.0, мы увидели, что в направлении управления и контроль 4.0 это направление, можно так говорить, его изначально оно начиналось как транспортное, как рельсовый транспорт, то здесь как раз все то, что у нас есть, оно мало того, что подходит, оно еще, собственно говоря, и оно такое и нужно. Вопрос, что это очень сильно конфликтует с создавшейся ситуацией на рынке, как европейском, так и вообще, можно так сказать, на глобальном рынке в мире, потому что не так много игроков, которые предлагают аналогичные системы, их по пальцам, лидеров имеется в виду на тот момент, которых можно по пальцам пересчитать, но у всех у них отсутствует понимание того, что открытый код можно использовать и вообще что-либо можно строить с открытой архитектурой. Поэтому как раз это нам и дало толчок, что давайте же все-таки нашу платформу, которая позволяет нам реализовывать это все здесь, давайте мы будем на основе ее решать те задачи, которые стоят в Европе. Насколько мы, как все мы, наверное, понимаем, потому что мы сталкиваемся, что вопросы, те, которые поднимаются в европейском сообществе, они намного шире и намного объемнее, чем те проекты, которые можно здесь, не будем говорить, найти. Скорее всего, здесь, в Украине, нам нужно эти проекты самим выдумывать и доказывать мучительно долго о том, что этот проект будет
хороший, этот проект будет дешевый, эта система будет надежна, эта система будет безопасна, эта система правильная, и она позволит вам экономить, в конце концов, снизить себестоимость, потому что все останется у вас. Это в Украине доказывать, ну, когда можно быстро, когда можно никогда. То есть тут понятие и даже с отрицательной шкалой. Можно никогда это попасть в такие глубокие дебри с заказчиком, который совершенно не хочет этого слышать. Но, наконец-то, в принципе, психология у людей меняется под действием внешних факторов, а именно стремительно, интенсивно развивающиеся информационно-коммуникационные технологии, ну и все вот эти направления смарт город, смарт-транспорт, смарт-энергетика, смарт-здания, смарт-производство. Это все уже на слуху, это уже приходит осознавание. Вот, ну, таким образом мы решили в 2019 году попробовать создать, можно так сказать, новый бизнес, объединив усилия мощных разработчиков, мощных исследователей европейских, которые занимаются подобными, ну, не подобными разработками, а именно вот занимаются все, что связано с индустрией 4.0, но каждый занимается в своем сегменте. У нас, благодаря нашим коллегам, спасибо, огромную помощь нам в этом оказал Яник Фурасте, Код Европ. Вот он определил, что давайте предложим вот этим встретиться и поговорить. Скорее всего, это даже больше не так. Они сами, они уже встречались, он говорит, давайте им на этой площадке в Берлине предложим, что мы объединим усилия. Причем мы уже осознанно тогда понимали, что усилия объединять не на вторых ролях, не на ролях участников, а предлагать именно, давайте мы объединим наши идеи, наши наработки, наши умения, наши навыки и даже наши вопросы. И сильным консорциумом пойдем по пути эволюции, дальнейшего развития именно как кооперации. Соответственно, из этого выходило, что мы выходим и совершенно на новый уровень коммуникаций. Это новый уровень маркетинга, это новый уровень продаж уже. Ну и, как говорится, создание как такого нового бизнеса, новой интернациональной командой, где каждый объединяет свои усилия, ну, не только усилия и знания, а еще и идеи. И вот обмен идеями здесь значительно большую роль играет, чем, ну, можно так сказать, тем, чем те домашние заготовки, которые у каждого есть. Здесь можно открыто общаться, здесь можно открыто предлагать, здесь можно уровень компетенции игроков, ну, просто скажу, что такие, как Институт Франгофера, лаборатория LAS, Airbus, Axinet, Nexity, уровень компетенции это, ну, очень высокий, и сразу многие вопросы снимаются с точки зрения того, что стоит ли этим заниматься. Практически на все вопросы всегда есть ответ, да, стоит, у нас есть такие решения. И вот таким образом мы пошли по пути того, что в рамках объединения, коллаборации, как говорится, провести работу, интернационализировать производство и в конце концов пойти на другие рынки. В общем, наша стратегия была и остается построенной только на разработке новой технологии в рамках вот этой европейской стратегии Transform EU для того, чтобы предложить эту новую технологию на рынок, где она востребована. Ну, она действительно востребована, она может каким-то образом меняться, изменяться, но не будет она откатываться назад, не будет она останавливаться, не будет она бросаться из стороны в сторону, потому что есть четкий вектор, есть четкое направление развития, есть четкие
задачи, которые нужно решить. Единственное, почему я говорю, что возможны эти изменения, это только за счет того, что технологии не стоят на месте, технологии, которые предлагаем и мы, и все остальные, они меняют иногда даже понимание, как дойти до цели. Иногда они ускоряют процесс, иногда они требуют какой-то модификации, какой-то универсальности, еще чего-либо. Но в таком консорциуме, как говорится, это обмен мнениями, идеями, гипотезами и доведение их до логического завершения значительно проще, если бы пытаться это делать самостоятельно кому-либо. То есть самое главное в этом отношении это желание, которое разделили наши европейские коллеги, которые не сейчас разделяют. Консорциум сейчас существует, сейчас период отпусков. С сентября планируем готовить предложения на проекты Еурека. И в 2021 году, сейчас горизонт 2020, уже последние дни, можно так сказать, будем считать, ну, проекты все уже закончены, закрыты, точнее как, проекты не открываются новые, проекты все закончены, дорабатывается, его преемником будет Горизонт Европ, и он начнется, я думаю, где-то там с февраля будем считать, 2021 года, и там в любом случае будут те же самые вопросы в этом направлении, где мы выработали стратегию, где мы имеем, как говорится, свои мысли, свои желания и имеем какие-то зачатки этой технологии, которую будем предлагать под конкретные колы, под конкретные вызовы со стороны этих, как говорится, этих конкурсов. Ну и кроме того, когда технология начинает, как говорится, рождаться и уже получает очертания, то возможно ее применение и без, как говорится, каких-то там грантовых поддержек. Но пока это, как говорится, это большая мечта, чтобы так получилось. Но путь вот такой. И, в принципе, я считаю, что здесь как уникальность торгового предложения в Украине, уникальность торгового предложения в Европе доносить, это... В принципе, хоть и разные вещи, но если оно у тебя есть, то донести его, и оно действительно уникально, то донести его значительно проще. Опять-таки, нужно смотреть только не так, что это возможно везде. Конкуренция среди практически там узкого круга игроков, конкуренция у них уже даже очень высокая, туда просто так... Не то, что не войдешь, хоть имей 10 ноу-хау, все равно ты там между этими жерновами в песок превратишься. А вот ловить те направления и предлагать как заполнение вот этой технологии или дополнение других технологий вот этой технологией, вот это реальный шанс, это реальный путь, по которому можно идти. Ну, в принципе, все, что я хотел сказать. Если есть вопросы, пожалуйста, с удовольствием постараюсь ответить. Ну, пока коллеги формируют вопросы, я еще раз картинку-то срезюмирую, переформулирую, да, потому что дальше будет Яник продолжать. То есть, коллеги, еще раз представьте, что фактически это продолжение того, что сказал Роман Кравченко. У нас есть некие global issue, да, в данном случае скорее European issue, да, там европейские ключевые вопросы в области железнодорожного транспорта или транспорта вообще, да, беспилотного транспорта и так далее. Эти issue очень четко сформулированы. Эти issue решают глобальные игроки. Институт Фраунхофера, там, Airbus, Bombardier и так далее. Вот эти игроки собираются за один стол и выкладывают эти issue в повестку дня. И тут заходит Жолдор Автоматика, да, вернее, она не заходит, ее вводят. Ее вводит человек, который сам раньше работал в Airbus, Bombardier, поэтому, конечно, он имеет доверие, да. Это первый момент, так сказать, роли вот коллеги, который будет выступать следующий, да, потому что вас никто туда не ждет и не пустит. Вас надо, чтобы кто-то вас представил. Да, и, честно говоря, когда я впервые узнал об этом семинаре, который был в октябре прошлого года, меня это шокировало.
То есть как? Желдор Автоматика сидит за одним столом с Huawei, с Siemens, с, значит, кто там еще был, да, институт Фраунхофера. Это гранды инноваций R&D европейского мирового уровня. И тут вдруг у нас интегратор, которого, ну, если там честно, откровенно в узком кругу, мы, может быть, и не считали все достаточно инновационным. Да, там, ну, что-то они имеют, какие-то ноу-хау, но мы о них там не очень что знаем. Да. И вот РВА, мало того, что они появляются за этим круглым столом, речь идет о консорциуме, который РВА реально может возглавить и сегодня возглавляет. Да? И опять-таки, вот эту конфигурацию, вот эту сложную как бы игру, почти когда там, можно сказать, кулуарную, делает один человек, да. Вот, поэтому, но опять-таки, это же огромные риски. Первый вопрос, если мы сейчас Янику его зададим, ну хорошо, а как вы представили Желдор Автоматику RVA? Потому что, ну, чтобы посадить за одним стол, это как раз вопрос, прямой вопрос позиционирования, потому что если я там сижу, там, я себе представляю, как, ну, или как, я бывший Schneider Electric, да, я работал в Европе тоже 3 года, поэтому если вдруг мне приходит какой-то с Восточной Европы интегратор, я говорю, а это кто? А что они здесь делают? Да? Логичный вопрос? Ну, конечно, логичный, потому что это есть высшая лига, это есть средняя лига, есть там, да, это же все в мире иерархически, это же до сих пор так, хотя мы говорим об открытости, да, но если мы ходим в область транспорта, ну, да, это, как правило, достаточно рынки крупных игроков. Вот, Яник, I don't know if you understood what I just commented from Vitaly, but this may be first question to you. How did you introduce RVA? Because I suggest that it was not so easy to, let's say, because it's also, it may concern to our topic today about positioning. Yeah, and if you introduce RVA, you had to somehow to introduce them and to indicate their positioning, right? So how it was a year ago? No, completely. First, we know with RVA before. Yeah, please louder because sound is not good. Yeah, please louder. Okay. So I was saying we know with RVA before last year because we were already working when I was bombarded. No, sorry, I don't hear well. Maybe it's just my problem. Do you hear well, colleagues? Yannick? No, no. Yeah, please louder or just change your microphone closer. Yeah, well, the problem is I don't know where is the microphone on my system. Now it's better, yeah. Yeah, okay. Good. So I was saying, you know, with RVA before last year because I was, we started knowing when I was bombarded. So. No, there is no sound. Please change something. No, sound is very bad. Okay. Oh, now it's okay. Now it's okay. Okay now? Yeah, now it's okay. Much better. Okay. So, I was saying we know with RVA since I was a director in Bombardier. So it's already the introduction of RVA in the supply chain of Western transport manufacturing because of Bombardier and other big suppliers. So we are not starting from anywhere. It's already a basis on which we were working. And RVA is not so insignificant because he's already 20 years existing with renowned expertise in what they do regarding the software-driven infrastructures with microprocessors. What is powering the signaling in transport, in rail transport, since already dozen of years. With these two aspects, the first socialization and second brand that is already quite existing, it's I would say easy to go next stage, which is
introducing to other players. There are in fact 10 figures regarding RVA business, which are more about the existence, the projects which are significant, the metro, the Kharkiv metro, and so on. And footprint in the market of signaling of Eastern Europe. So this is sounding for the other players when we were in Berlin. And from there, it's the development of the role of player to work with the supply chain and the value chain of this market in Europe. At the time, it is a huge investment done for the transport in this region. We are speaking of several dozen of billions of euros for the modernizing of the transport in Europe because the railways are moving to a next generation of technologies. So consequently, because it is a market, because it is socialization, because it is a brand, because it is a lot of developments, it was quite natural RVA to develop in this area with the basing they were already in Eastern Europe, without having nothing to be not proud of. It's a company that is existing and they can be proud of what they already delivered. And with a talk that is of good expertise with the other experts, well, RVA made sense and developed in there in both aspects, marketing and engineering for next technologies. And as a result, we are with already several European projects working with RVA. So it has been mentioned to transform new projects, for example, but it has been also another project that we were with the results recently. We prepared with the Railway University of Kharkiv. All those efforts are developing the integration of RVA into the value chains of transport and this industry in Western Europe. So this is to summarize how it happens and what we are developing from this foundation. And now it's about the development of the branding of RVA and to work at this technology with the other suppliers, the other players in the value chains, and to integrate with the normal way of working, the practices which are at innovation in Europe for such high technologies. And then to go to market with this ecosystem. Okay. So if you summarize your experience and case with RVA, does it mean that any Ukrainian company having enough experience and let's say enough innovative can enter into European market, or there are some conditions, some factor which influence some the dependencies, I don't know, size of the segment of niches or level of competitiveness, concurrence? Well, the fact the leadership at Ukraine is always with relation to what is the business of the company. Typically, what we are working with RVA is a core business of RVA. And they can be completely a leader on this offering because it makes sense also in front of the others. And regarding the other Ukrainian companies, yes, for sure, it's... This comparable approach to have Okay, but this is a very important question for us because you know that maybe our self assessment or self estimation is not
is not very high just because we know very well our problem, like lack of investment into innovation, like not developed, let's say, infrastructure, not developed innovative ecosystem, and so on and so on. And so sometimes we do not maybe believe that we are enough innovative or we are enough. If you summarize, eyes, what are the best or what are competitive advantages of our best innovator in industry 4.0? Yeah, there are plenty of questions in what you point there. Regarding the self-esteem, first, technically, Ukrainian companies and the expertise is very competitive, and it is no discussion out there. In terms of self-esteem, then what I could observe is quite a biased esteem. It is low self-esteem when it is to going at some market because of some reason of cultural gap, I would say, and how to socialize. And in the other way, it is an overesteem, over self-esteem, which is super damageable because you couldn't burn themselves at the market because they are overexposing. And typically it is very problematic when, I have a different example with that, but I will not mention the names of these Ukrainian companies dealing with abroad companies, and finally they want to get the market of the company who is the partner. And come on, this is super not to do at all. When you are partnering with a company in a supply chain, is not to eat his market, is to collaborate with this company. So there you shall learn to integrate with the supply chain into a value chain, not to mind you are having all the value chain for yourself. This is not feasible. This is not the other players will say you simply no, I'm sorry, but we are not interested. Goodbye. And this is quite natural. If you are with the same attitude of a broad company coming to you and saying you push and I will take your market, you will say no, you are kidding, I will never collaborate with you. It is the same at the other market. So to partner, it is very important to have this balanced attitude into the partnership and to be with going to market in a fair negotiation way and minding the interests of the other. And then you can enter the supply chain and deal the work package you are allocated to. And if you are with a demonstration of capacity, which is super important, then you can have other work packages. And progressively, you are growing your footprint in this account. So you have strategy of account at this market, and you can grow. And this is very important to accept to start little, and then to go within the supply chain in a win-win deal with the partner that is already abroad. So it is very important to have an alliance mindset in this context and to build upon the relationship that is first to implement. Yeah, just maybe I will short the translation because not everybody understand our conversation. So, я розговор о том, что ну я спросил на любая ли компания украинская может повторить успех или как подход RVA, чтобы сразу войти там альянсы, консорциумы и так далее, достаточно для этого конкурентных преимуществ и как вообще видится украинские компании со стороны, поскольку мы часто ну, может быть, не совсем считаем себя такими уж супер инновационными. Так или иначе, есть вопрос, какие же наши конкуренты и преимущества. Я не говорю, что касательно нашей самооценки, мы иногда действительно занижаем эту самооценку, но иногда мы бываем слишком, как бы, завышаем ее, мы бываем слишком самоуверенными, потому что мы, особенно компании с опытом, потому что мы считаем, что мы уже
как бы достойны сделки, и либо мы берем всю сделку, либо нам неинтересно. Он говорит о том, что на самом деле европейские рынки так не работают. Нужно попытаться войти хотя бы в цепочку, нужно занять свое место в этой цепочке. Но для этого нужно изменить мышление, для этого нужно иметь то, что Роман говорил также, надо иметь командное такое мышление и понимать, что европейские альянсы и сделки, они базируются на коллаборации. Поэтому нужно применять подходы коллаборации, а не либо, как у нас скажут, пан або пропав. Да, please continue. Yeah. So, what to do concretely is to enter this the new markets basing with already existing partners. This is what we are doing with RDA, by the way. Mm-hmm. Having this strategy at market and strategy with players and then it is a plan, a roadmap to manage and to develop, and this is marketing, sales, management, business as usual. Then from that, Ukrainian players have all the capacities to work well at EU markets as any other market. Learning the rules that apply there, we are in the EU an open market, free competition, and the rules are the same for all. What is very mandatory is to well understand that corruption in digital business is super super important. Any kind of even doubt of corruption, and you are just cancelled. And not just at this market, but for all the markets. And this is super important to have in mind because integrity as business in our countries is very, very, very important. And this is also a point of competition. If the competition is observing you and even trap you with some kind of integrity or lack of integrity, then you can be cancelled and the competition as the market for with a player less. So this is another aspect which is super important to bear in mind and to well consider. Yeah, and just maybe very quickly. То, что очень важно, это ваша репутация, которая зависит от соблюдения правил. То есть если вы тем или иным образом нарушаете общепринятые правила, то есть вопросы бизнес-культуры, да, я не говорю, что в принципе все наши компании имеют достаточно техническую экспертизу, чтобы выходить на европейские рынки, но слабое место — это бизнес-культура, поэтому если мы не перестраиваем свою бизнес-культуру, если мы не понимаем, что правила нужно соблюдать и уважать не просто потому, что ну такие все правильные, а просто потому, что это вопрос деловой репутации, если вы не имеете доверия и репутации, вас просто перестают воспринимать. Mm-hmm. And what to say more, with the capacities and the strength of Ukraine at doing business, I have no doubts you can succeed there in these markets as well as in the other. It's just a question of method, of techniques for marketing and to go to sale, processes to follow up and to develop and knowledge at marketing and sales to apply. Okay. Yeah, thank you very much, because our time, I think it's already was finished half an hour ago, so maybe there are some questions. Колеги, якщо є питання, будь ласка, до Яніка, до останніх наших спікерів, Романа, Віталія, тому що ми розуміємо, що ми можемо довго на цю тему говорити з колегами, з Яніком, так, ми ще годину можемо обговорювати різні аспекти інтернаціоналізації, експорту, але... Зрештою, у когось кінець робочого дня, і хтось не планував весь час зараз бути з нами. Тому, будь ласка, якщо є питання, ми одне-два питання відповідаємо і будемо завершати. No more question. Okay, Yannick, thank you very much. Колеги, якщо я підсумую, ну, все-таки ми бачимо певні
паралелі в тому, що говорили наші спікери, з чого ми починали, що ну, позиціонування – це дійсно питання стратегії, важливо правильно позиціонуватися. Позиціонування може бути різним на, в різних країнах, на різних ринках. Воно може бути різним в Україні і інше за рубежом. І це важливо дуже, це як перший крок до такого стратегічного, до маркетингу, до експорту, правильно позиціонуватись на ринках. Ну і часто ми говорили сьогодні, що часто це буває неочевидно, просто тому що це важко. Да? Ви не знаєте ринку, ви не знаєте, вас не знають, ви не знаєте і так далі. Тому те, що ми і останні наші спікери сьогодні говорили, що наскільки важливо використовувати різні канали. Да? Одна справа, коли ви напряму самі йдете до кінцевого замовника, і зовсім інше, коли ви використовуєте партнерів, довірених партнерів, які можуть бути інститути, як цілий інститут там, енергетики і так, інновації, які працює з 482 Solution, або ж наших консультантів, які є на європейському ринку, які допомагають вам заходити в певний сектор. І що дуже важливо в цих розмовах, що, в принципі, ще раз, у нас достатньо компетенції технічної експертизи для того, щоб бути успішними в експорті інтернаціоналізації, але оця адаптація до інших правил гри, до іншої культури, вона передбачає все-таки внутрішні зміни. Так? Тому, якщо там серед нас є керівники і менеджери, то ми розуміємо, що питання це не стільки там якоїсь повної перебудови компанії з точки зору, що ми повинні зараз всі бути суперінноваційними чи вивчати нові технології. Питання, скоріше, про те, як адаптуватися чисто ментально, культурно і з точки зору там адаптації своїх бізнес-процесів так, до цих правил, які є, і навичок людей, так, звісно, до тих правил, які є на інших ринках. Ну, це, якщо таке коротке резюме. Ми будемо продовжувати такі подібні зустрічі щодо інших сторін експорту, експортного маркетингу. І я буду вам дуже вдячний, якщо все-таки ви будете давати якийсь фідбек, писати те, що вас цікавить, те, що якісь, може, є вузькі місця, які у вас в експорті не закриті, чи у ваших партнерів, чи у ваших клієнтів. Серед нас є тут і не тільки інтегратори чи розробники, є також, я бачу, і агентства, і наші партнери з там інших інституцій, тому будь ласка, давайте зворотній зв'язок, щоб ми краще розуміли, що потрібно для оцієї співпраці, для того, щоб ми разом спільно напрацьовували оці тактики і стратегії виходу на зарубіжні ринки. Я всім дякую, хто був сьогодні з нами. Дякую, Янік, Роман, Віталій, Руслан. Якщо більше немає питань, то ми